15 років, як створили спілку зеленого туризму, підтримки зеленого туризму в Україні. Це були дуже великі такі масштабні були акції. Акція була в Ужгороді, була міжнародна конференція, були запрошені. Виставка «Українське село запрошує» на ВДНХ, але можу сказати так, держава дійсно піклується і хоче піклуватися, але сьогодні є і умови, і передумови. По-перше, немає правового поля, в якому ми бачимо, що таке зелений туризм. Якщо в Білорусі, я дуже спілкуюся з білоруськими своїми колегами, і ми розвиваємо в Чернігівській області, є такий єврорегіон, вони роблять там сумісний проєкт, то можу сказати так, указом президента Лукашенка можна роздивлятися, як хочете, правильно він робиться і неправильно, він зробив так. Ввів одне мито, одне євро з кожної судиби, яка хоче займатися зеленим туризмом. Більше ніяких податків вони не платять. На сьогоднішній день 525 садиб Білорусі приймають нормально. Я сам їздив в Гомельську область і дуже бачив, як приймають люди, і мають з цього свої зиски. Хотілося б відзначити, не тільки Птушня дуже розвивається, Чернігівська область почала дуже сильно працювати в цьому, дуже приємно, тому що в мене там є свої колеги, які займаються. Бачу, що Соколиний хутір теж дуже приємно, що не закинули тоді цю справу і пішли далі. Там Брусильцев Льоня є такий теж, вони там працюють і дуже потужно. Ну, на превеликий жаль, в Криму є всі можливості, але тільки в Бахчисарайському районі розвивається такий маленький осередок кримського сільського туризму, але це національні меншини, це татари, які зробили, і так називається клуб національних меншин. І вони туди взяли, і татари приїхали, і показують свою автентичну таку дійсність, як вони проживали. На превеликий жаль, є дуже великі. Ну, Івано-Франківськ, взагалі, це наша мека зеленого туризму після Закарпаття. Але трохи здали, ну, там є свої такі моменти, що Буковель сьогодні перехилила всю можливості зеленого туризму, тому що це вже не простий проєкт, а це вже комерційний і дуже потужний, великий комерційний проєкт. Але дуже... Навіть можна сказати, в Донецькій області, в Луганській області є вже осередки, які приймають по 5, по 6 хат. На превеликий жаль, крім Переяслав-Хмельницького району і міста самого Переяслав-Хмельницького, так склалося, що у них є садиби, які вони здають. В Київській області тільки Білоцерківський район та Богуславський, там по одній-дві хаті. І в Вишгородському районі, це так до євро я кажу, що дуже так сказали сильно. Але потужності там є, ніхто цим не займається, так воно повільно йде. Сьогодні є хата Савки в Вишгородському районі, от туди всі їдуть. Сьогодні є у нас такий центр парк «Київська Русь», але він не має розміщення, просто є атракція. Так, це цікаво, але для того, щоб туди туристи їхали, не привезете ви їх на один час, не на один день. Треба десь мати там в Обухівському районі. Давайте казати чесно, в Обухівському районі я знаю тільки три садиби, які дійсно хочуть і можуть, ну, по всім категоріям, категоризації там, як кажуть, можуть все прийняти.